сьогодні, 27 липня, народний депутат України Володимир Мельниченко разом із міським головою Михайлом Сімашкевичем завітали до міського пологового будинку. Минулого місяця тут відбулось урочисте відкриття нової сучасної палати для породіль. Наразі тут тривають ремонтні роботи у пологовому залі. Кошти на ремонт залу були виділені із фонду «Ми кам'янчани», за які буде здійснено повністю усі будівельні роботи та оснащення приміщення. Володимир Володимирович із Михайлом Єстафійовичем також потурбувалися про проблеми прання білизни у пологовому будинку та віднайшли кошти для придбання 5 пральних машин та спеціальної машини для дезінфекції білизни, кофт, подушок та навіть матраців. Далі у відеосюжеті. Недавно ми відкривали нову палату, де зможуть бути наші породілі. Сьогодні в нас є проблема з родильним залом. І бачите, тут вже розбиті стіни, виділені кошти. Ми виділили кошти з фонду «Ми кам'янчани». І я думаю, через місяць-півтора пологовий будинок буде мати зал для сучасний європейського зразка, зал для породіль наших. І сьогодні ще була одна проблема, це з постіркою білля. Ми теж знайшли можливість, із фонду «Ми кам'янчани» буде закуплено 5 стиральних машинок. І також ми думаємо, дамо такий апарат, агрегат для дезінфекції не тільки білля, а й подушок, і матраців. І ми сьогодні тут знаходимося з міським головою, і як я неодноразово говорив, багато гарних справ зробимо разом, і все буде добре. Сьогодні ми в пологовому будинку знаходимося в зв'язку з тим, що створений перинатальний центр. Ми вже зробили палату для наших породіль, але залишається відкрите питання необхідності нового пологового залу. Тому ми з фондом кам'янчани виділяємо певну суму коштів для того, щоб облаштувати такий сучасний зал для породіль. Крім того, ми хочемо ще придбати 5 автоматичних машинок для того, щоб білизна вправилась безпосередньо тут на місцях, особливо те, що залежить, яке необхідно для наших пацієнтів, не тільки пацієнтів, але й лікарів. Ну і крім того, ми подивилися, що фонд білизни досить таким же старий. Тому ми ще придбаємо 20-30 комплектів постільного біля для того, щоб наші породілі знаходились нормально. Та на цьому розвиток медицини міста не завершується. Народний депутат спільно із міською владою планують втілювати у життя все більше нових проєктів для розвитку нашого міста.